Харківське конструкторське бюро імені Морозова з липня переводить понад 100 провідних конструкторів та інженерів на одноденний графік роботи. Незгодних з таким режимом звільнять. Цю інформацію підтвердив фактом керівник заводу Яков Мармило. Наказ вже передали працівникам для ознайомлення. Загалом тут майже 800 співробітників. Це єдине харківське підприємство, підпорядковане Укроборонпрому, яке має велике державне замовлення на 70 БТРів, 60 з яких для морської піхоти. До того ж, конструкторське бюро нині модернізує танк Т-64 під шифром «Краб» та працює над імпортозаміщенням оплоту під шифром «Бастіон». Цей танк не можуть виготовляти для українського війська, поки не замінять російські комплектуючі на європейські або ж українські. Саме над цим працюють конструктори. Директор запевняє, що всі замовлення виконують, а на скорочений графік вимушені перевести співробітників через нестачу грошей. У бюро 200 мільйонів гривень боргу та великі штрафи через зірвані контракти 2018-2019 років. І навіть велике державне замовлення не допоможе вивести підприємство з кризи. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.